Росіяни обстріляли індустріальний район Харкова. Нині відомо про 4 людей, які постраждали внаслідок атаки окупантів. Люди отримали травми середнього ступеня тяжкості. І більше подробиць розпитаємо у нашої кореспондентки Юлія Бойко разом із нами на прямому зв'язку. Юлія, вітаю вас. Розповідайте, яка ситуація в місті і, зокрема, про обстріл індустріального району. Так, дійсно, сьогодні вкотре росіяни обстріляли Харків ще і вдень, тільки вночі. Сталося це в Новошлянському та в індустріальному районі. Найбільше було взагалом 6 пожеж. Найбільша пожежа була в Новошлянському районі. Там палало виробництво. Розмір пожежі був близько 300 квадратних метрів. Гасили його як рятувальники, так і самі працівники цього підприємства. І на дану годину відомо вже про 6 поранених. Зокрема, це 5 чоловіків та 1 жінка. Всі вони отримали поранення внаслідок вибухової хвилі та пожеж, і їх шпиталізували до лікарні. Також сьогодні вночі обстріляли, вони втрапили на подвір'я між двома житловими будинками, зокрема, зруйнували такий собі суто військовий об'єкт, дитячий майданчик. І також хотілося б сьогодні згадати і про, на жаль, окуповані території нашого регіону. Прокуратура розповіла про такий інцидент, який стався 8 липня в Ізюмі. Окупанти обстріляли групу людей на горі Кам'янець, де люди вийшли зловити зв'язок, аби поспілкуватися з близькими. І наразі відомо про щонайменше 1 загиблого та 10 поранених. На жаль, потерпають не тільки Харків від обстрілів у Харківській області, і, як бачите, потерпають і окуповані території, також потерпають і інші міста в регіоні, такі як Дергачі, такі як Золочів, де теж не щодня чутно вибухи. Але ми тримаємось, ми продовжуємо вірити в нашу перемогу і про те, що ті території, які зараз окуповані, вони знову стануть українськими. Юлю, сподіваємося і віримо у це разом із вами. І дякую вам за оперативну інформацію. Юлія Бойко, наша кореспондентка у Харкові, була разом із нами на прямому зв'язку.